Наразі у полоні знаходяться досі 103 захисники ЧС. І вони там майже 2 роки. 11 сучасних українських та іноземних митців представили свої картини, фотографії та скульптури, аби привернути увагу до наших полонених нацгвардійців. Щоб нагадати про тих, хто наразі знаходиться у російських застінках. Брати, діти, сестри, вони надзвичайно страждаються. Ці люди, вони потребують нашої підтримки, і ми маємо показати їм, що вони не один на один з своєю проблемою. Стати голосом полонених – мета організаторів експозиції «Присвяти крихкість», яка нині проходить у бібліотеці КПІ. Ми захотіли зробити важливий проєкт, тому що, на жаль, людям, які знаходяться в полоні, не надають медичної допомоги. Потрібно готуватись до того, що вони повернуться, готувати суспільство до цього. Вони потребують нашої підтримки, потребують нашої уваги і допомоги. Ми їх не забули, ми їх чекаємо і дуже-дуже любимо. Усі експонати виставки можна придбати. Виручені кошти підуть на пересувний шпиталь «Австрійка» для медичного батальйону «Госпітальєри». Виставка «Крихкість» триватиме з 8 лютого до 8 березня 2024 року у бібліотеці КПІ. Вхід вільний.